Всім привіт! Мене звати Арсен Данилюк. Ви на каналі Львів Медіа, і зараз ми маємо розмову із головою Львівської обласної військової цивільної адміністрації Максимом Козицьким. Доброго дня, пане Максим. Доброго дня. Цього тижня Львівщина пережила трагедію. Внаслідок ракетної атаки загинуло 5 мирних мешканців. В четвер, коли це сталося, відразу після події, ви так доволі лаконічно коментували цей випадок. Наскільки я знаю, в той же день ви були на місці ліквідації цих наслідків. Яка зараз там ситуація? Справді жахлива трагедія. 5 мешканців цивільних загинуло, 2 сім'ї. Абсолютно близько ніде немає ні військових частин, ні об'єктів критичної чи енергетичної інфраструктури. Ворог б'є, по чому попало. І, на жаль, цього разу справді трагедія. Співчуття рідним, вічна пам'ять загинувшим. Два будинки повністю зруйновано, кілька автомобілів пошкоджено. Один частково зруйнований, але якщо брати пошкодження, то і близько 20 будинків мають певні пошкодження. Десь вікна вибиті, десь дах надірвано, десь шифер проламаний чи бляха. Тому пошкодження, близько 20 будинків також присутні. Був вчора на місці. Бачився з дочкою, одною з загинувших сімей. Жахлива трагедія. Треба робити все, щоб воно не повторилося. Треба посилювати протиповітряну оборону. Це знову ж таки питання, які постійно піднімаємо перед заходом. Так, і робити все можливе, щоб не повторились такі речі. Але з іншої сторони, люди мають чути тривоги і чітко реагувати на них. Як виглядає механізм ліквідації таких наслідків таких атак? Звичайно, на місце приїжджають ці служби, в тому числі Державна служба надзвичайних ситуацій. І основна робота, яка виконується, звичайно, виконується саме надзвичайниками. Розбираються завали, робиться все потім, щоб зробити експертизу уламків ракети, яка потрапляє, робиться висновки. І далі місцевим органам місцевого самоврядування надається допомога людям, які проживали. Власне, про цю допомогу для людей, які постраждали внаслідок цієї атаки, хто і як, і яку допомогу їм надає зараз? Ну, щоб взагалі брати допомогу, як воно виглядає зараз, ми, як державна адміністрація, ведемо реєстр всього майна, пошкодженого і знищеного ворогом. Це такий реєстр, який ведеться, далі передається Міністерству регіонального розвитку інфраструктури. Це перша частина. Інша частина – органи місцевого самоврядування, які допомагають людям подолати наслідки таких ворожих ударів. Так? Якщо це стосується саме місцевих таких локальних пошкоджень. І, звичайно, є консультаційно-координаційні центри, створені обласною адміністрацією, в які ми залучили дану більшість 40 донорських організацій, які першими на даний момент, одним з перших також готові прийти на допомогу, величезний дякую з французьких фондів, який готовий допомогти родичам загинувших. Але ці консультаційні центри надають не тільки допомогу тим, що потребують її гостро, але це можна отримати будь-яку юридичну, психологічну, матеріальну, гуманітарну допомогу і вирішити багато життєвих питань. Величезне дякую людям, які відгукнулися одному з фондів, які вже готові також допомогти. Я так розумію, поки що рано говорити про те, що стало безпосередньою причиною падіння цієї ракети. Чи це було навмисне влучання, чи це була збита протиповітряною обороною, чи це були уламки ракети. Поки що немає інформації. Так, треба чітко розуміти, що ворог нас один і з нами ведуть війну. Експертизи ще немає, але якби це не було, це ракета російська. І вона, чи це і уламок, чи це пряме потрапляння, людей не вернеш. Звичайно, я завжди говорю, що нема значення, куди вони цілились. Да. Має значення, куди вони в результаті. Результат, куди вони попали. Да. Раніше ви повідомляли, скільки ракет під час таких ракетних обстрілів було збито. Цього разу ви про це не повідомили. Власне, що змінилося? Нічого не змінилося, просто не було прямого питання. Там була різна інформація. Просто від даних ПВК «Захід» було, що 4 ракети вони збили в зоні своєї відповідальності. Зрозуміло. Від попереднього масового ракетного обстрілу минув майже місяць, і я вже почав сподіватися, що ця частина війни у минулому. Мені чомусь так здавалося, що ми пережили зиму, що Росія, очевидно, зазнала невдачі стосовно тієї мети, яку вона перед собою ставила, і
Я вже сподівався, що перестане вона чинити ці безглузді, неефективні для неї, але болючі для нас ракетні обстріли. Чи ви особисто чекали такої нової атаки? Ми маємо певну розвідувальну інформацію завжди перед масованими атаками. Вона не завжди підтверджується, так? Але те, що атаки стають річно, ну, то я думаю, що це ж питання до ворога, що вони накопичують зброю, щоб надати атаці масовості. Так? Я не думаю, що вони будуть припинені, тому що для них це і психологічний момент, не тільки питання руйнування втрачених життів, так? Але також психологічний момент, яким вона намагається залякати. Тобто нам слід завжди чекати нової атаки. Кожна тривога може означати, що щось прилетить. Поки йде війна, звичайно, кожна тривога – це небезпека, просто все для людей. Коли ці атаки починалися восени минулого року, я також чекав, що зима буде дуже важкою, дуже поганою, але ну, порівняно з моїми очікуваннями, вона видалась порівняно легкою. Завдяки кому і за рахунок чого, на вашу думку? Важко сказати, чи зима була легкою. З погодою нам точно повезло. Та? Не було морозів великих і не було довго тривало там, снігу. Але з іншої сторони були періоди, коли в нас по 16 годин в домівках не було світла. Тому, як на мене, зима була важкою. Нам справді мали величезні проблеми з електропостачанням. Величезні проблеми не тільки для населення, а також для промисловості. У нас дуже багато підприємств зменшували виробництво, воно закривалося на період того, коли не було світла, тому що вони не могли організувати роботу обладнання до вартісного, яке могло згоріти. Тому, дякуючи Збройним силам, ми витримали. І дякуючи енергетикам і службі надзвичайних ситуацій, найкоротші періоди відновлювали і водопостачання, і теплопостачання, і електропостачання. Але той стан мережі, який є на зараз, не можна сказати, що ми в хорошій ситуації. Ми чітко маємо розуміти, що потужності, які розбомблені, вони розбомблені. То, що ми маємо генерацію, це добре, так? Це переважно атомні блоки. Але з іншої сторони, не тільки генерація визначає можливість електропостачання, це лінії електропередачі, це підстанції, які трансформують електроенергію до тих і доставляють далі в будинки до нас. Вони справді в нас мережа в поганому на даний момент стані. Ми входимо в весну з поганою мережею. І на неї треба працювати. Важко, щоб витримати наступну зиму. Але люди зараз вже забувають про графіки відключення електроенергії. Люди, населення, я маю на увазі, має цілодобове електропостачання. І я вже бачу такі жарти і напівжиттєві розмірковування про те, що ми будемо робити з всіма генераторами, які ми закупили. Ви знаєте, так здається, коли немає потрапляння по об'єктах енергетики в області наші. Якщо запитати одеситів чи жителів Житомирщини, про вчорашній ракетний удар, не зовсім інше бачення. Треба не забувати, що ми єдина держава. Якщо б не потрапило станцію у Львівщині, не означає, що у нас все добре з електроенергією. Генератори нам, іншої сторони, генератори нам точно пригодяться. Тому що коли ми говоримо про генератори і зиму, генератори зимою. Для чого було? Для електроенергії, правильно? Точно не для тепла чи для водопостачання. А для того, щоб зарядити телефон чи включити холодильник, та можливо, ще попрати речі, напевно, такі малі генератори нам точно пригодяться і зараз. Тому що атаки на енергетичну структуру і будуть продовжуватись, а генератор сам дає електроенергію. Це можливість приготувати їжу, бути на зв'язку з рідними і мати світло. Якщо говорити про великі стратегічні об'єкти інфраструктури, такі як теплоелектроцентралі чи водоканали, насоси, які качають воду, наскільки вони зараз забезпечені генераторами, великими потужними промисловими генераторами, чи цей процес ще далі триває? Насичення було близько 50%. Тобто пів є, пів так. Немає, так? Так, на даний момент так. І зараз ви будете продовжувати? Ми звертаємо, дивіться, якщо ми говоримо про мережі знаходяться в власності кого? Міст, органів територіальних громад. Ми своєю стороною робимо все можливе, щоб знайти донорів, які допомагають територіальним громадам забезпечити себе генераторами. З іншої сторони, кожен з них має свої бюджети. І якщо брати бюджети минулого року, 73 громад, 68 бюджетів були перевиконані. Так? Тобто гроші є. Кожен з них міг закрити питання
які стосувалися критичних моментів існування в час зими. Це стосується садочків, шкіл, водонапірних веж чи водоканалів і генерації тепла. Гаразд, яка ваша оцінка, наскільки вони це зробили, наскільки вони це не зробили? В різних громадах по-різному, але якщо брати, кажу, забезпечення, то близько 50% забезпечень. В різних громадах по-різному. Чи є громади, які на 100% є автономними? Чи... Ну, звичайно, чим менша громада, тим там немає ні водоканалів, ні теплоенерго. Відповідно, є тільки садочок і школа. В більшості випадків таких громадах є генератори, можна сказати, що не забезпечені 100%. З іншої сторони, є громади, які навіть власний садочок, їм неохота поставити генератор, і вони розказують, що це, що його немає де взяти, і просять нас, і ми допомагаємо. Це залежить від голови громади. Гаразд, давайте до іншої теми. Минулого тижня Зеленський два дні, здається, провів у Львові. Була велика міжнародна конференція United for Justice, було багато міжнародних зустрічей. Ну, це так виглядало, що Львівщина, Львів стає такою запасною дипломатичною столицею України. Захід був просто дуже необхідний, і мені дуже приємно, що він прийшов у Львові. З іншої сторони, Львівщина стала такою міжнародною ареною не вперше. Якщо ми дивимося, перший візит, який такий великий був організований, це був президент України, генсек ООН і президент Туреччини. Тоді говорили про зерновий коридор. Наступна велика зустріч – це був президент Польщі, президент Литви, президент України. Коли ми отримали добро від польської сторони про постачання танків. І оцей третій саміт, величезний саміт for Justice, 14 генпрокурорів і міністрів юстиції, віце-прем'єр Голландії, президент Латвії з дружиною, президент України. Крім того, це була одна з площадок. Іншою площадкою був конгрес місцевих рад, коли був представлений майже весь уряд, прем'єр-міністр України, голова Верховної Ради України. Львівщина справді стає таким місцем для проведення зустрічі широкого формату. Іншої сторони, я вважаю, що EU for Justice – це можливість зробити все, щоб злочинці, кримінальні військові злочинці, нарешті були притягнуті до відповідальності. Міжнародний кримінальний суд і Міжнародний кримінальний трибунал, я думаю, діяльність буде прискорена. Підписані меморандуми і протоколи свідчать про те, що наші європейські, євроатлантичні партнери готові засуджувати не тільки словами, а справді притягувати до відповідальності кримінальних злочинців і ворога. Керівництво ворога, найвище керівництво ворога. Тобто ця конференція – це вже початок роботи, результатом якої має стати створення інституцій, які зможуть притягнути керівництво Росії, власне, за агресивну війну проти України. Так. Чи ви мали можливість зустрітися з президентом, чи була зустріч під час війни? Звичайно. Мав зустріч і з президентом, і з прем'єр-міністром, з головою Верховної Ради. Я не буду розпитувати, про що саме ви говорили. На загал, давайте, можливо, підсумуємо цей рік, який прожила Львівщина у воєнному стані. Це такий тил України. Яке завдання вам ставив президент, коли ви з голови обласної державної адміністрації стали головою обласної військово-цивільної адміністрації? Завдання не змінилося. Зробити все, щоб люди тут почувалися в безпеці, мали робочі місця і продовжували жити в Україні. У нас стикнулися з проблемою іншого гатунку – це питання внутрішньо переміщених осіб, створення робочих місць під час війни. Але, ви знаєте, коли ми говоримо про завдання, то ми маємо, напевно, розуміти, що першочергові завдання змінювалися відповідно до подій на фронті і від тих кількості людей, які приїжджали до нас. Ми бачили спочатку величезні черги на кордоні. Ми бачили людей, які не мали ні даху над головою, ні просто банально можливості забезпечити себе продуктами харчування. Це коли Львівщина з цим справилась. Звичайно, але кажу відверто, Львівщина з цим справилась. Справилась чому? Завдяки великій активності місцевого населення, волонтерському руху і об'єднання навколо спільної цілі. Було 650 тисяч, здається, на піку внутрішньо переміщених. На піку, ну так. Зараз... близько 350-400. Де вони живуть? Тому що їх селили часто в непристосованих до цього приміщеннях – школи, церкви, будинки культури. Чи зараз вони всі вже мають житло, чи
Чи ще частина живе там? Де? Звичайно, що ні. Житла як не мали, так і не мають. Просто питання розміщення по-іншому зараз. Напевно, розміщення організовано по-іншому. Ми дали можливість почати навчальний процес, і в більшості випадків, 95% випадків, ми переселили зі шкіл і садочків. Так? І люди і далі проживають не завжди в пристосованих місцях, але це можливість тимчасового житла. Так? Ми з своєї сторони робимо все, більше 25 об'єктів минулого року було відремонтовано. Ми беремо заклад профтехосвіти. Величезне дякую, знову ж таки, благодійним фондам і інституціям, які брали на себе відповідальність, часто як Мальтійська служба допомоги. Повністю взяла стару поліклініку, переробила під гуртожиток. Так? Це яскраві приклади співпраці. Якщо брати про місця компактного проживання, то на даний момент більше 100 таких місць досі існує. І ми робимо все, щоб людям покращити там умови. Це як гуртожитки, так і санаторно-курортні заклади, психневрологічні диспансери, геріатричні пансіонати. Тобто це приміщення, які були передбачені, щоб люди там жили, в принципі, перебували? В принципі, так, або відремонтовані і доведені до того стану, що можна там селити людей. Модульні будиночки, як ви до них ставитесь? Чи це краще, ніж нічого? Чи це оптимальний варіант для розселення? В контексті останнього випадку з масовим захворюванням на кишкову інфекцію? Знаєте, якщо брати кишкові інфекції, вони можуть виникати не тільки в модульних будиночках. Вони можуть виникати в школах, в садочках, в лікарнях. Це питання правильної організації процесу харчування і не більше. Коли ми говоримо про модульні будиночки, на початок війни це було для нас один з найкращих варіантів швидкого розміщення людей. Всі модульних містечок було зроблено. На даний момент вони функціонують, звичайно, там деякі з них помінені на зимові будиночки. Для нас ми трактуємо це як тимчасова можливість розміщення людей, а точно не для, а не як можливість для них постійного проживання. Частина внутрішньопереміщених осіб залишається тут, і я можу припустити, що частина буде жити тут роками. Частина з них вже знайшла собі роботу, може орендувати житло, вирішити своє житлове питання самостійно, але завжди будуть ті люди, які не мають такої можливості або не мають бажання. Чи це завдання держави їх забезпечити повноцінним постійним житлом, чи це все-таки їхня справа? Знаєте, якщо мене запитаєте голову адміністрації, мені цікаво залишити тут чим більше людей. Тому що люди – це основний ресурс і можливість росту області, і можливість для самих людей. Я б хотів, щоб вони тут знайшли для себе роботу, яка б їм приносила гроші і задоволення. З іншої сторони, коли вони будуть знаходити роботу, діти будуть ходити в садочки і в школи. У мене проблема в тому, що якщо мама не знайшла роботу, так, а діти сидять з нею, то вони досі вчаться в планшетах онлайн. Якщо б батьки їхні пішли на роботу, діти пішли б в школу. Це якраз є соціальна адаптація. От чого ми прагнемо. Не просто залишити людей, а дати їм можливість себе тут реалізувати. Для цього треба, щоб росла економіка. Треба боротися за внутрішньопереміщених осіб і боротися за створення робочих місць. З іншої сторони, ми маємо зробити все, що стосується безпеки, соціального захисту, навчання і медицини. Щоб люди відчували, що про них турбуються. От створити ті умови, коли вони тут захочуть лишитися. Ми займаємося релокацією підприємств. Для чого? Для того, щоб люди знаходили роботу. Ми говоримо, інвестуйте на Львівщину для чого? Не для того, щоб збільшувати внутрішній регіональний продукт, а для того, щоб людина знаходила робоче місце і могла себе прогодувати свою сім'ю. Власне, про релокацію підприємств. 225, здається, підприємств переїхали на Львівщину. Власна адміністрація дає гранти на цей переїзд, 900 тисяч гривень, здається. Але з тої статистики, що я бачив, то 32 підприємства скористались, тобто десь 15%. А решта, чим ці гроші не потрібні, чи вони просто по критеріях не дотягують? Питання критеріїв, перш за все, і скористалось більше 70 підприємств з різними видами допомоги, яка надавалася адміністрації. У нас була програма релокації бізнесу, яка зводилось до чого? Ми платили гроші за переїзд підприємства, платили окремо кошти за створення робочих місць, окремо платили кошти за поновлення матеріальної бази. Тобто підписалися з нами меморандум Horizon Capital, яка подвоїла суму по переїзду.
Так. З іншої сторони, у нас були програми ваучерної підтримки, які дозволяли підприємствам, які сюди приїжджають, ми давали їм можливість за наші кошти навчитись маркетингу, експорту продукції. І третій, от забув зараз, напрямку. Щоб брати, то більше 70 підприємств скористалися в той чи інший спосіб, програмами військової адміністрації. Чи якісь великі підприємства, які переїхали, от яких ви просто перетягнули сюди і стежите за їхньою роботою? З великих, є військові підприємства, які ми не будемо називати. Точно. Є Пошмашина, це великий виробник сільськогосподарського обладнання. Виробник, один з найбільших виробників матрасів в Україні. Дуже багато швейних підприємств, відомих марок, які зараз теж неохота називати, але вони представлені саме тут і роблять пошиття. Зараз підприємства продовжують переїжджати, чи цей процес вже закінчений, закритий? Масового переїзду підприємств на даний момент немає, тому що лінія фронту стабілізована і частково, навпаки, відкочена в сторону агресора. Тому зараз на цьому ринку одиночні випадки, більше питання так, пошуку інвестиційних можливостей створення нових підприємств на території області. А в принципі, хтось готовий інвестувати в нові підприємства на території, куди може в будь-який момент ракета прилетіти? Знаєте, ми знову ж таки треба подякувати внутрішньому інвестору. Минулий рік це єдиний справжній інвестор, це українці, які не боялися і інвестували. Інвестували в створення робочих місць власних людей. І не тільки ті, що переїжджали, навіть ті, які перебувають постійно тут, за це їм величезна подяка. Саме вони були рушієм економіки. Чи заходив великий іноземний інвестор? Ні, не заходив, тому що питання військових ризиків і страхування військових ризиків не було знято. Я думаю, що цього року все-таки буде знято оце питання можливості страхування військового ризику. Ми будемо мати великий інвестиційний проєкт. Тобто ви зможете вже щось запропонувати закордонному капіталу? Ми постійно пропонуємо, вони постійно пошуку, вони дивляться земельні ділянки, ведуть переговори про викуп земельних ділянок, роблять проекти, але коли ми говоримо про створення вже робочих місць, їх не було, так? Якщо ми говоримо про іноземний капітал, новий іноземний капітал, певні розширення були. А чи багато іноземних інвесторів пішли за цей рік з Львівщини? Такої статистики не вели, але підприємства не закривалися. Не закривалися. Ну це вже, може, що це вже... Частково було зменшення виробництва. Як ви оцінюєте допомогу благодійну, яку отримала Львівщина від партнерів за кордону? Наскільки вона допомогла із тими, я не хочу називати це, хоча це, мабуть, гуманітарна криза, з тими викликами, які виникли? Близько 70 мільйонів євро Львівщина отримала у вигляді різноманітної допомоги від благодійних організацій. На всі сфери діяльності. Це починаючи від їжі, одягу, будівельних матеріалів, вкладання коштів в ремонти гуртожитків, в матеріальну підтримку живими грошима внутрішньо переміщених осіб. Ну, чесно кажучи, мені ця сума мало що каже, бо я не можу оцінити масштабу загальних витрат на ці потреби. Як ви оцінюєте 70 мільйонів євро? Це справді велика дуже допомога, яка справді допомогла нам подолати гуманітарну кризу. Зараз на Львівщині створюється Superhumans Center, так? Це центр реабілітації, протезування воїнів, які зазнали поранення в війні, і мирних мешканців, які теж зазнали поранень. Яке завдання цього центру, як він має працювати і коли він почне працювати наповну? Superhumans – це майбутній центр, який допоможе подолати наслідки ведення військових дій. Лікування будуть проходити як цивільні, так і військові. Кілька основних напрямків, які будуть задіяні на першому етапі – це, звичайно, протезування, реабілітація, психологічна допомога, пластична реконструктивна хірургія. Це суперсучасні технології, спеціалісти світового рівня, які будуть приїжджати навчати наших лікарів саме протезування. З іншої сторони, це можливість створити певну екосистему. Я надію, що такі центри, суперхімоцентри, будуть відкриті регіональні. Для того, щоб люди розуміли, що держава про них турбується. І маючи певний зв'язок до
цього центру ти зможеш в будь-якому місті, в великому місті прийти і отримати допомогу. І ти будеш розуміти, яка якість цієї допомоги. З іншої сторони, для нас це можливість показати, що Львівщина є, знову ж таки, медичним хабом і надає якісну медичну допомогу, чого ми постійно прагнемо. І ми справді вкладаємо кошти обласного бюджету цей центр з надією, що він стане таким одним з магнітів, який допоможе людям відчути, що про них тут турбуються. Але з іншої сторони, знову ж таки, це, як ми це дивимося, що рано чи пізно ми, кваліфікація наших лікарів дуже висока, тому що вони стикаються з такою різною, з такою кількістю травм, військових травм, які, напевно, жоден лікар в світі не має. І це можливість також для нас стати такими центрами, які будуть надавати допомогу і іншим мешканцям інших держав з часом. Паралельно Львівська міськрада створює реабілітаційний центр «Незламні». Є два проекти. Чи вони не будуть між собою конкурувати? Чи це не є історія про якесь політичне змагання між різними представниками різних політичних сил? Ви знаєте, у нас, якщо брати військові госпіталя, то у нас ще 12 лікарень, які на даний момент надають допомогу тільки військовим. Ми не говоримо про цивільне населення. Unbroken Center абсолютно лягає в концепту надання допомоги. І я думаю, що ще мінімум 3-4 таких центрів тільки потрібно у Львівській області для того, щоб покрити потреби надання якісної медичної допомоги людям, які постраждали внаслідок війни. Тобто роботи для всіх вистачить? Абсолютно для всіх вистачить. Раз, давайте про скандали з системою «Шлях» із ухилянтами, які за хабарі виїжджають за кордон, не хочуть вони жити в Україні в умовах воєнного стану. Як так сталося, що ця система стала вразливою для шахраїв? Ви знаєте, сама система, Кабінет Міністрів 18 разів вносив зміни не в саму систему, а в постанову щодо виїзду за кордон. Так? Тобто трохи частіше, ніж раз на місяць правила мінялись, так? Мінялись правила. З іншої сторони, система «Шлях» не пристосована і не була розроблена для того, щоб контролювати виїзд людей. Ми кілька разів на це звертали увагу. Я вам поясню на механізмі. Люди звертаються в адміністрацію. За менше ніж за рік у нас було більше 100 тисяч звернень щодо можливості виїзду водіїв за кордон. Так? Коли ми когось відхиляємо або когось не відхиляємо, ми не маємо чітко приділених документів, відповідно до яких немає чіткого переліку, де чітко має вказано, які документи мають бути подані. Ми кілька разів звертали на це увагу. Наступний момент. Коли людина вноситься в шлях, є дві системи. Є прикордонна служба, має свою систему, Укртрансбезпека має свою систему. Вони не синхронізовані. Прикордонна служба не може контролювати на даний момент ні перебування людини за кордоном, відповідно, по системі «Шлях», а тільки по своїй системі, а вноситься люди в систему «Шлях». З однієї сторони, адміністрація дає дозволи на перетин кордону, з іншої сторони, прикордонна служба має контролювати, хто перетинає кордон, як прикордонна служба, по паспорту. І не має кінцевого доступу, і система їхня не синхронізована в системі «Шлях». Але як це інша виглядає? Служба, державна митна служба, що має перевіряти декларації, чи привезла людина гуманітарну допомогу, за якою виїжджала, чи не привезла. Вона теж не має доступу до системи, вона не синхронізована, їхня система, системою «Шлях». Виходить, що адміністрація дозволи дає, але немає можливості перевірити ні час перебування і ні хто поїхав, бо ми не маємо доступу до баз даних прикордонної служби. З іншої сторони, прикордонна служба випускає, але не має доступу до системи Укртрансбезпека «Шлях» і не синхронізована система з їхньою системою. Вона може перевірити тільки на запит правоохоронних органів персонально по кожній людині. Так? А в тільки по Львівській області 100 тисяч звернень менше, ніж за рік. Інше питання, ми не перевіряємо декларації, так? Бо ми не є державна митна служба. Митна служба має перевіряти декларації, відповідно до яких чи людина перевозила гуманітарну допомогу, чи не перевозила. Це треба синхронізувати діяльність, внести зміни в постанову. З іншої сторони, система «Шлях» не була зовсім розроблена для перевезення, для внесення водіїв, як гуманітарних водіїв. Вона була зроблена для того, щоб контролювати видачу дозволів на вантажні перевезення перевізникам. Нема територіального принципу.
Тому що будь-яка людина, проживаючи в будь-якій частині України, може звертатись в будь-яку адміністрацію, а це теж неправильно. Нам мала б звертатись лише в ту, де вона проживає, або в туди, куди вона везе ту гуманітарну допомогу. Дублювання функцій з Мінінфраструктури. Міністерство інфраструктури один в один може вносити як адміністрація і теж не має територіального принципу. Зміни треба вносити кардинальність. Тому що на даний момент я чітко розумію, що ні прикордонна служба, ні митна служба, ні адміністрація не синхронізована в діяльності. Тому що ми дали дозвіл, не можемо провірити перебування і не можемо провірити декларацію. Митна служба може провірити декларацію, не може провірити перебування і не вносить систему шлях. Прикордонна служба не може перевірити перебування і хто перетинає кордон, тому що не вноситься в систему шлях, а не в їхню систему. Ну, те, що ви описуєте, виглядає якась проблема комунікації між різними органами державної влади. Ви можете зустрітися між собою, якось домовитись, координувати цю роботу? Ви знаєте, ми адміністрація – це виконавець поставлених завдань. Ми не маємо законодавчої ініціативи. Ми виконуємо завдання, які нам ставить уряд. Гаразд, але в цьому хаосі, який ви описали, виникають корупційні можливості. Можливості брати хабарі. Ми відкриті до всіх правоохоронних органів. Ми завжди кажемо, що ми готові співпрацювати. Давайте запити, ми надаємо інформацію. Тому ми відкриті. Якщо є правопорушення, ми готові карати того, хто є в наших рядах. Тобто, якщо до вас прийдуть з перевіркою, ви будете сприяти слідству? Ви знаєте, у нас виїмка документів по системі шлях, напевно, день або щодня, або кожен день. Тому що звернення правоохоронних органів щодо можливого зловживання, тут треба чітко розуміти, це питання, хтось подає документи. Ми не можемо перевірити наявність, чи справжній підпис, чи справжня печатка. Для цього є комісія, яка складається з представника поліції, прикордонної служби, представників адміністрації, представника Служби безпеки України. Вони комісійно розглядають ті папери, кого вони внесли в список, на того державна адміністрація дає наказ. Коли потім хтось порушує правила, є запит правоохоронних органів, що саме по тих громадських організаціях або по тих людях є запит. Дайте, будь ласка, відповідь, на основі яких документів вони були внесені в систему. Ми тоді даємо ті документи на розгляд. Чи ви зробили якісь висновки, можливо, організаційні висновки за наслідками цих скандалів і за наслідками початих розслідувань? Ми з кожним разом стараємося все прискіпливіше ставитись до документів, які подають. З однієї сторони, це призводить до того, що зменшується кількість звернень, з іншої сторони, громадські організації кажуть, що ми прискіпливіше до них ставимося. Треба чітко розуміти, що треба змінювати саму систему. Тільки чіткий зрозумілий, для чого? Щоб громадські організації чітко розуміли, які документи їм подавати і в яку адміністрацію. А які документи зараз зазвичай подають? Тобто це просто лист? Постановою Кабміну не визначений чіткий перелік документів, який має подаватися. Тобто це в довільній формі можна написати лист? В довільній формі ми відхиляємо такі речі в довільній формі. Ми намагаємося систематизувати роботу, постійно її систематизуємо. З іншої сторони, можливо, ми прийдемо до того, що ми будемо просити робити подання тільки з електронним підписом. Для чого? Тому що величезна кількість підробних печаток і підробних підписів. І потім є організації, які мають дуже хороший досвід і дуже правильну репутацію, і попадають в перелік недобросовісних подавачів. Чому? Тому що на електронну пошту адміністрації приходять звернення ніби від них, а насправді зовсім не від них. І коли правоохоронні органи починають збиратися, то громадські організації кажуть, що це не наше подання. Тому, напевно, ми прийдемо до того, що, напевно, будемо просити, можливо, робити електронний підпис. Але це питання, знову ж таки, має бути врегульовано на законодавчому рівні. Щоб в кожній області було однаковий перелік документів, однакові вимоги до подавача і однакове розуміння процесу отримання доступу до системи. Гаразд. З початку воєнного стану ви з одного боку отримали значно більші повноваження, ніж раніше, з іншого боку значно більшу відповідальність, ніж раніше. Як ви за цей рік можете оцінити роботу обласної адміністрації?
Ви знаєте, ми в своїй діяльності прагнемо до таких, до прозорості, до зменшення бюрократичних процедур і до задоволення, щоб люди були задоволені нашою роботою. А кінцевий результат – це вибудовування довіри. От як би я оцінив, якщо люди починають довіряти адміністрації, це правильний шлях. Якщо за рік війни ми не здобули більше довіри, шлях неправильний. Тому питання більше до людей, як вони оцінюють нашу роботу. Питання повноважень під час війни, звичайно, їх стало більше, як і відповідальності. З іншої сторони, це питання можливості швидкого прийняття рішень. Ми б не справилися з таким потоком переселенців. Я чітко розумію, що нам би тяжко було організувати правильну програму релокації, якби тих повноважень не було. Ну, наприклад, ви підписали бюджет Львівської області без обговорення його в обласній раді. Воєнний стан значно звужив повноваження органів місцевого самоврядування. Як вам, в принципі, зараз працюється без активної участі облради? Стало легше чи стало важче? Ви знаєте, щоб брати цей бюджет, нових програм не було. Ми взяли програми минулого року, просто їх наповнили коштами. Тому нові програми не видумували. Так, абсолютно ті самі програми, що були в 22-му році, є в 23-му році. Як ми спрацюємо з обласною радою? Абсолютно конструктивно. Ми відкриті до всіх пропозицій, ми всім групам і фракціям чітко сказали, давайте пропозиції до програм, давайте пропозиції до бюджету, ми будемо їх враховувати. Тому така співпраця. А, в принципі, ви не шкодуєте за тим, що місцева політика практично зникла на час військового стану? Ну, я не бачу, щоб місцева політика зникла на час військового стану, бо є фракції і партії, які і далі намагаються вести політичні баталії. Якщо ви подивитесь по однотипному зверненню, яке йде по всіх радах, ну, абсолютно однотипне. І його намагаються протиснути, як приклад, останній раз президія обласної ради. Політикою і далі займаються. Хоча, напевно, таке життя. Хто займається політикою, хто воює на фронті. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили із головою Львівської обласної військової цивільної адміністрації Максимом Козицьким. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте питання чи зауваження, пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал. Тут вже є багато цікавого, буде ще більше.